Начальник відділу сім'ї та гендерної політики Департаменту молодіжної політики та спорту Івано-Франківська Назарій Куземка розповідає, що з початку року до поліції з приводу домашнього насильства від жителів Івано-Франківська надійшло 55 викликів. А це менше, як за аналогічний період минулого року. За аналогічний період 2019 року таких випадків було 92. Орієнтовно 82 від жінок і 10 від чоловіків. Тобто бачимо, статистика показує, що пандемія в місті Івано-Франківську ніяким чином не вплинула на збільшення показників вчинення домашнього насильства. Але тим не менше ми беремо до уваги ті розпорядження центральних органів виконавчої влади, стараємося дистанційно працювати з тими особами, які вже у нас є в полі зору соціальних служб, за якими були правопорушення. На виклик щодо домашнього насильства виїздить мобільна група, яка складається з двох працівників поліції. Поліцейськими територіальних підрозділів поліції області складено 158 адміністративних матеріалів, які передбачені статтею 173 з позначкою 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Та винесено 92 термінових заборонних приписів стосовно кривдників. Правоохоронці щоденно аналізують заяви й повідомлення, пов'язані з домашнім насильством, аби вчасно надати допомогу людям. Також проводять превентивну роботу з кривдниками, які перебувають на профілактичному обліку, щоб попередити повторне вчинення ними правопорушень. Для осіб, які перебувають у складних сімейних обставинах, діє обласний центр соціально-психологічної допомоги. Директор цього закладу Наталія Понеполяк вайбером розповіла, що з початку року до них вже звернулося двоє прикарпаток. Всього, за її словами, центр розрахований на 30 осіб. Центр надає соціальні послуги, надає перш за все надає психологічні послуги таким особам. Для цього в закладі є психолог, соціальний педагог, юрисконсульт, медична сестра, це психодіагностика, перш за все, це психокорекція, з'ясування родинних соціальних зв'язків і з'ясування першочергових потреб. Психотерапевт, експерт з чоловічих і жіночих стосунків Любомир Андрусів через скайп-зв'язок розповів основні поради, як подолати конфлікти під час карантину. Перше, це є спілкування і проговорювання очікувань. Спілкування в подружжі, воно невід'ємне і до карантину було, але зараз в умовах карантину дуже важливо, що я почуваю, як я переживаю цей час. Друге, цей час для того, щоб я міг переключитися, просто час на себе. Навіть винести сміття – це провітритись, переключитись. Так? Час просто, коли я можу закритися в кімнаті, жінка, якщо маленька дитина особливо, дуже напруги багато переживає. Чоловік має дати час побути жінці сам на сам з собою. Крім цих моментів, психотерапевт також виділяє розклад дня, спільні ігри з дитиною, фізичне навантаження, підтримку та творчість. Галина Марійчин, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.